Вітаю на часі «Тема дня». Сьогодні будемо говорити про те, чому домашні тварини хворіють на сказ і як цьому зарадити. Приводом для розмови став недавній прикрий випадок у Тернополі, коли домашня кішка покусала господаря. Як виявилося пізніше, кішка була хворою на сказ. Гості студії Андрій Полоса, начальник міської державної лікарні ветеринарної медицини в місті Тернополі і лікар-епідеміолог Державної установи Тернопільського обласного лабораторного центру пані Надія Годована. Вітаю вас. Отож, Андрію Михайловичу, ну найперше, чому домашні тварини хворіють на сказ? Що є причиною? Дивіться, епізодична ситуація щодо сказу в Тернополі є дійсно по тому випадку є складною, але контрольованою. Міською державною лікарнею ветеринарної медицини, яка підпорядкована в Держпродспоживслужбі в Тернопільській області, є одним із завданням – це запобігання, профілактика і ліквідація сказу, так як вона зараз в нас є. Що таке сказ? Дійсно, сказ – це є особливо небезпечне інфекційне захворювання, збудником якого є вірус. Це є вірус Rabies viridae. Є нейротропний вірус, який уражує центральну нервову систему. І в кінцевому результаті більшість завершується і смертю, на що є воно і приклад. Хворіють це всі теплокровні тварини і люди. Так що є скази, є спільне захворювання як для людини, так і для тварини. Основними ознаками і такими симптомами сказу, який протікає там в двох формах, може бути як і в буйній формі, так і в тихій. Він основними ознаками це є агресивність, в будь-якому випадку є зміна поведінки тварини, де проявляється такі як світобоязнь, водобоязнь і інші. Тварина може нападати на тварину, так само власне хоче її зафіксувати, що і виходить, і завершується і сказом, і причому страдає і людина. Ну, власне, сталося якраз в цьому випадку, коли ця кішка хвора покусала господаря, коли він хотів її впіймати. Так, коли він хотів її спіймати, це було 25 червня 2018 року, після чого, дійсно, ця кішка покусала, і в той самий день вона через 2-3 години загинула. Після чого власник кішки звернувся до нас в міську державну лікарню ветеринарної медицини, щоб відправити на вірусологічне дослідження в Тернопільську регіональну лабораторію Держпродспоживслужби. 26 числа підтвердження з лабораторії, що дійсно є позитивна сказ. Тобто підтвердити, чи є в тварини сказ, чи нема, можна тільки після того, як тварина загине, чи ще можна в живої тварини? Так, прикро, що прижиттєвого діагностики немає, є тільки посмертна методом мікроскопії, де люмінесцентне, і потім, якщо не підтверджується, проводиться надальші біопроби. Тобто, наприклад, може таки бути випадок, що тварина, чи домашня, чи в нас дуже є велика проблема в місті бродячих тварин, вкусила людину, і ми не можемо, ну вона не загинула, скажімо, проходить день, два, три, п'ять, десять, що робити в цьому випадку людині? Тобто, все одно треба якось убезпечитися, чи спостерігати за твариною, чи що робити? Дивіться, на то ж, по сказу є інструкція по заходах боротьби з сказом, де чітко вписано, якщо є покус, негайно, ну, чи то бродячою твариною, чи то є власник тварини, він звертається до нас в ветеринарну службу зі сторони та як тварини, а ще є більше, страждає людина, значить людина, і так само ми надаємо таку роз'яснювальну роботу, щоб зразу зверталися в травмпункт, щоб надати теж людині першу медичну допомогу. Пані Надія, прошу вибачення, от в чому полягає ця перша медична допомога? Прийшла людина, каже, мене вкусила там кішка чи собака, чи, можливо, я знаю, що був випадок, що на дачі її кріт покусав, був покус людини. Що робити? Ну, перш за все, людина, яка зазнала покусу, вона може отримати цю першу медичну допомогу на первинній ланці надання цієї допомоги. Тобто, я прошу вибачення, переб'ю вас. Колись чула, що найперше треба помити рану простим милом. Так, перш за все, це обробити рану мильним розчином. Після того, в залежності від розмірів і локалізації цієї рани, можна краї обробити чи спиртом і накласти стерильну пластику.
пов'язку. Після того рекомендовано всім постраждалим від покусів будь-якими тваринами звертатися у лікувально-профілактичні заклади, на які покладена функція надання антирабічної допомоги, щоб вирішити питання, чи необхідно цій людині проводити щеплення, чи ні. Як це питання можна вирішити? Чи необхідно, чи не? Чи ні? Відповідно, є покази для назначення антирабічних щеплень. Зокрема, це є покуси скаженої тварини, коли діагноз вже підтверджено, як в даному випадку, лабораторно. Покуси тварини, підозра, в якої є насказ, покуси бродячими тваринами, невідомими тваринами, мишовидними гризунами, а також покуси відомими тваринами, які за час спостереження, яке ведуть ветеринарні спеціалісти, пропала чи загинула. Відповідно, в таких випадках назначається курс антирабічних щеплень, який проводиться за схемою на 0, 3, 7, 14, 28 день, або ще можливий 6 раз введення вакцини, в залежності від того, який вид вакцини. Це 90-й день, коли використовується вакцина Кокав, яка була в нас раніше на території області. На даний момент в області є два види вакцини. Це є Рабіпур та Індірап. Щеплення дуже важливе запитання, чи є ці вакцини? Так, зараз на сьогодні залишок вакцин є. Проте область на початок року була забезпечена цими препаратами лише на 24% відповідно до річної потреби. А цю вакцину виробляють в Україні чи десь за кордоном? Вироблення є, у нас наявна вакцина, це є індійського виробництва. Вона до нас, вакцина Рабіпур, потрапила на територію області за рахунок державного бюджету. Ми її отримали в 2016 році і залишками користуємось ще сьогодні. Люди отримують цю вакцину безкоштовно чи треба платити якісь гроші? Ні, ця вакцина... Цю вакцину люди постраждалі отримують безкоштовно при її наявності у лікувальному закладі, який надає спеціалізовану. Якщо вакцини немає, що тоді робити десь? Якщо вакцини немає у лікувальному закладі, куди звернулася людина, вакцину можна придбати в аптечній мережі. Вартість однієї дози вакцини на сьогодні 482 гривні. Проте потрібно періодично моніторити аптечний ринок, тому що вакцина то з'являється, то зникає з мережі. Наприклад, на сьогодні в постачальників фірм залишку вакцини немає. В продажі є те, що було замовлено раніше і допродується на даний час. Є ще також в нас на території області вакцина Індірап, яку ми отримали, закупили в грудні минулого року за кошти, виділені обласним бюджетом, і відповідно розподілили по адміністративних територіях області. Таким чином ми забезпечили лікувально-профілактичну мережу певним запасом препаратів. Тобто на жаль, ситуація, на сьогодні, скажімо... На жаль, на сьогодні така ситуація з вакцинами ускладнюється, бо з кожним днем у нас реєструється все більше і більше випадків покусів. І таким чином використання препаратів в нас також зростає. Андрій Михайлович сказав, що ситуація контрольована. А ви кажете, що з кожним днем все більше і більше покусів. Ну, за щоденно в області, згідно наших оперативних даних, щоденно в області реєструються випадки покусів, подряпин чи ослинень тваринами. Відповідно, люди звертаються за медичною допомогою до лікувально-профілактичних закладів області. Приблизно третині з цих людей... Тобто не обов'язково ці тварини хворі на сказ. Можуть бути просто люди перестраховуватися і звертаються. Люди, які отримали які отримали пошкодження від тварин, повинні звернутися за медичною допомогою. Вже тоді фіксується вид тварини, яка нанесла укус, і вирішується питання про щеплення. Приблизно третина від усіх людей, які звертаються за медичною допомогою в нашій області, отримує щеплення. Пане Андрію, от ця кішка, яка покусала господаря, ще там, можливо, якісь будуть випадки, не дай Бог, чи були. От, ну, десь ви якось прогнозуєте ситуацію, звідки заразилася ця кішка? Ну, десь є, можливо, дикі, від диких тварин, як правило кажуть, приходить сказ.
Ну, дивіться, питання, хотів я дозавершити те, що не договорив. Якщо до нас звертаються люди, то згідно інструкції про заходи боротьби, проводимо клінічний огляд, безпосередньо тварини в карантин 10 днів. І тоді ми вже говоримо, пройшло 10 повних днів, говоримо, чи клінічно здорова, чи хвора. А людина за цей час, вона ще має час, скажімо, 10 днів пройшло, а раптом все-таки тварина хвора. А 10 днів вже пройшло. Якщо людина зазнала покусів, подряпань чи ослинень відомою твариною, відповідно, ця тварина піддається карантинуванню. Людина на той момент не отримує щеплення, і за час, якщо тварина залишилась живою і здоровою, відповідно, та людина і не повинна отримувати щеплення. В разі загибелі чи зникнення цієї тварини, людині розпочинається курс щеплень. Тобто 10 днів вона ще може почекати? Щеплення актуальні тоді, коли розпочаті в перші 14 днів з моменту інфікування. Зрозуміло. Пане Богдане, я прошу вибачення, вас перебила, ви хотіли завершити. Дивіться, бо якщо ми дійсно прослідуємо, і на то є той карантин, карантинні обмеження, 2 місяці, де проводяться і комплексні всі заходи, і ми маємо джерело вияснити, хто це. Ну, якщо говорити в тому випадку, це є промислова зона, це не такі жилі в жилих будинках, значить, вже говоримо із сторони Тернопільського району, там посадки, бо то в районі Березовиці, де ринок автобазар. І люди, коли проводили розслідування, і коли проводили вакцинацію, і проводимо в неблагополучній загрозливій зоні, то люди, ну і дехто казав, що каже, ніби вночі таке підозра, що і лис, який пробігає, ну і багато безпритульних тварин є. Тому ми, я кажу, в тих комплексних заходів ще входить таке питання і залучена бригада по відлові бродячих тварин, зооцентр, вони є при управлінні житлово-комунального господарства, і теж залучаємо, щоб виловити тих тварин і провести ту вакцинацію. То, ну, ці заходи проводимо щодо ліквідації і знищення самого джерела. А чи можна якось запобігти сказу у дикій природі? Ну, дивіться, ну, якщо... Щоб ці, скажімо, тварини не хворіли, не приходили в міста, в села і не кусали домашніх тварин. Ну, то є, я кажу, то та бригада по відлову має, в першу чергу, боротьба з тими безпритульними тваринами. Так само є спеціальні норми по популяціях лисиці, то все, воно має бути на рівні держави і мисливські товариства, то все, впорядкувати до норми, щоб то все зменшити. Але найбільше по місту Тернопіль – це проблема тих безпритульних тварин. Проблема безпритульних тварин. От є багато безпритульних тварин, собаки бігають по вулицях, вони мають ці так звані кліпси у вухах. І це є гарантією того, що тварина – це вакцинована, собака вакцинована від сказу, чи ні? Дивіться, чи бродячі, їх просто стерилізують і відпускають? Бродячі тварини, як би не хотіли, і управління житлово-комунального господарства почало пару років тому ту боротьбу, і ми своєї ініціативи, хоч ветеринарна служба, ну, не є питання відлову, і це питання органів місцевого самоврядування. Але ми теж за своєю ініціативою років 3-4 тому розпочали таке ідентифікацію проводити, де чіпати кліпсу за, ну, за допомогою волонтерів, бо до тварини лікар теж не підійде, так, якщо і цей, то є два види бірок на цих собаках. І жовті, які говорять, що вона стерилізована, ну і провакцинована. А ті бірки, які мають сині, такі трошки вони підрізані, щоб тварину не травмувало і вушко, і це, то вони є тільки нами, міською державною лікарнею, провакциновані. Вони не стерилізовані. А, ну то, в принципі, важливіше, щоб вона була провакцинована, ніж стерилізована, ну, тому що це безпечніше для людей. Ну, безпечно, просто кажу, є ті тварини в районі ринку, в районі автовокзалів, то все, люди масово приїжджають на ринок, і такі спровоковані покуси йдуть. Наприклад, ті тварини в день, вони такі лежать, вони, людина пробігає, завжди спішить, стала на хвіст і спровокувала покус, то все. Ну і ще найбільшою питанням, і ми починаємо боротися, це є стихійна торгівля. Взяти Шептицького ринок, це такий неконтрольований ринок, де продають живність, починаючи від хом'ячків, собак, більшість і щенята, то все. Ну і це дійсно є можливість звернутися до громадян, жителів міста Тернополя, щоб не купляли на такому ринку,
бо там вони не мають тих ветеринарно-супровідних документів. Тобто вимагати документи, що тварина вакцинована? Так, що вакцинована, це обов'язково. А кожної неділі на Березовиці, де автобазар там проводиться з 6 ранку до 15.00, товариство «Простір», ну, такий альтернатива ринку такого. То не такий ринок, але міська влада пішла на таке, дала територію, щоб люди можуть прибувати. Ми періодично виходимо туди, перевіряємо його. Після того керівництво там є на місці, проводить ту дезінфекцію. Це теж важливо. Кілька тих заходів по чуть-чуть, і воно дає свій результат. От, пане Богдане, що, пане Андрію, що зараз робите ви, от після того випадку? Які ходять, обхід є по вулицях, якось попереджають людей, щоб спостерігали за тваринами? Що взагалі зробити, щоб не поширити хворобу? Зараз, згідно комплексних заходів, є три групи наших лікарів, які ми йдемо і вже основну роботу зробили. Вакцинуємо неблагополучну зону, це Миколинецька, Миколинецька бічна, і загрозлива зона, молодіжна, фестивальна. Ми туди йдемо. Це в радіусі? І скільки там кілометрів? Ну, та як приблизно. Треба. Кілометр в радіусі. Так. Ми туди виходимо, але є багато в роботі питань, розумієте? І люди на роботі, так? Підходимо до воріт, собака гавкає, кіто. Брама, фіртка закрита, проблема, значить не вакцинує, значить мусимо ми вже та бригада після роботи, але більшість людей... Може записку в ворота треба так, ми залишати? Пробуємо, сусіду переказуємо, добре, що молоді на роботі, а старші є. Ну і люди після цього приходять, вакцинують тварин чи... Ні, ми, ну так, до нас не приходять, бо то, я кажу, такий жилий будинок, ага. Хто багатоповерховий, то може взяв і привів тварину, а туди ми знову мусимо туди йти і то все вакцинувати. Ще одне таке цікаве запитання. Дехто каже, що в мене тварина, ну найчастіше коти, не виходить з квартири чи з будинку, і його не потрібно вакцинувати, йому не загрожує сказ. Ну, це вірна думка чи хибна? Ні, це хибна думка, і повірте, це вже можна і говорити, і ми в роботі зустрічаємо. Це є людей таких, щоб і не образити, то літні люди, які прожили з тим котиком, то все, але вони жодного разу не пішли. Котикові 11 років, і вона не виводить, але це є невірно, розумієте? І тоді так ніби тихенько, але є випадок, приїхали гості, десь якийсь контакт, десь то, і є тоді сказ, і все. А який може бути контакт від гостей, скажімо, тварини? Ні, що з твариною приїхали, чи так, чи прийшли прогулюватися, але вона запевняє, ні, я нікуди не виходжу. Ну як? Питає сусідки, каже, та як ми разом виходимо, котикові треба прогулятися. Тобто це однозначно, якщо вирішили завести домашню тварину, чи виходить вона на вулицю, чи не виходить, їй обов'язково потрібно вакцинувати, ну, від інших ще також хвороб, але від сказу в першу чергу. Дивіться, є правила утримання тварин і хижих, собак, котів і хижих тварин. Ніхто їх не відміняв, вони є чинні. Є правила благоустрою по місту Тернополю, міська рада, розділ 22, утримання тварин. Купили тварину, на протязі 3 дні прийшли в ветеринарну службу чи міську державну, і є 4 приватних клініки. Прийшли, провели клінічний огляд, видали паспорт, провели вакцинацію чи деліментизацію, або ще віку не досягнуло, там до 2 місяці, 3, зробили, лікар щось сказав, підказав. І таким макаром ми будемо йти до того... А які вікові обмеження в тварини? Скажімо, від якого віку можна її щепити, чи вже треба, а колись, може, вже і запізно в якомусь там... Дивіться, по питанню собаки, це з 2-місячного віку треба вакцинувати, щоб тварина забезпечити її життя. Це комплексна вакцина. Чума, ентерит, гепатит, 5-валентна вакцина, треба провакцинувати. Тоді в 3-місячному віці обов'язково вакцинувати від сказу і кожен рік проводити ревакцинацію. А котам? Котикам ту комплексну вакцину, там лейкоз і цього, проводиться з 3-місячного віку, а вакцинація від сказу 3 місяці. І хтось, один колись випадково в розмові зайшла про це мова, і один з лікарів, ветеринарний лікар, сказав, що ці вакцини дуже погіршують імунітет тварини. Але я гадаю, порівняно з, якщо захворіє на сказ, то це дрібниці. А от таке лікування, коли проводять людині, це впливає якось потім на стан її здоров'я? Оця
сиворотка, чи як вона називається правильно? Антирабічна так, вакцина. І також за показами можливе проведення комбінованого курсу, коли людині паралельно з вакциною вводиться антирабічний імуноглобулін. Угу. Дані препарати захищають людину, забезпечують вироблення антитіл і таким чином захист від вірусу сказу, який, ймовірно, потрапив в організм. Якісь побічні дії, можливо, є? Ну, як від будь-яких імунобіологічних препаратів, можливе виникнення. Але коли людина дотримується режиму вакцинації, рекомендацій, наданих лікарем, і не вживає алкоголь, витримує терміни, так, таким чином, в принципі, убезпечується і це введення протікає без певних якихось змін. Прижиттєво встановити, наприклад, цей захист у людини практикується таке в Україні. Це проводить вірусологічна лабораторія Центру громадського здоров'я. У вакцинованих людей, які на 45-50 день відбирається сироватка крові, яка досліджується на наявність імуноглобулінів М, тобто на... Тобто вона вже захищена пожиттєво? Ні. Пожиттєво ця вакцина не дає захисту. В принципі, при виникненні повторних укусів, в залежності від терміну, потрібно проводити. Це вакцинація за епідемічними показами, коли відбувся контакт чи ймовірне інфікування вірусом. Зрозуміло. І, пане Андрію, ще таке, буквально кілька хвилин до завершення. От тенденція, кількість випадків захворювання тварин домашніх на сказ більшає чи меншає? Кажете, що під контролем тримаєте, це дуже добре, але статистика вперта річ, кажуть. Ні, ну дивіться, починає десь до 11-го року, тоді якось так воно йшло, більшість масової, і то ми спостерігали тоді по стихійній торгівлі, починаючи з Шептицького, живого, ото було до 11-го року. Після 11-го, навіть взяти минулий рік, бо там парк відродження була білка, то такі є поодинокі. Так. Але воно є... от на цьому ринку, до речі, на Шептицьку були випадки, що тварини були, продавалися до 11-го хворі, року, хворі були, на сказ? Так, так. Кошенята маленькі. Хом'ячки навіть. В минулому році в нас був, вибачте, доповню, випадок, коли жителі Зборівського району придбали в ході підрозслідування, це було встановлено хом'ячка на цьому так званому ринку. Відповідно, ця пара хом'ячків загинула, і сказ був підтверджений лабораторно. Троє людей отримували з цього приводу вакцинацію. Тобто важливо, що люди звернулися, а не знехтували так, цим. Головним є своєчасне звернення та отримання щеплень. Це єдиний шлях захисту. А в нас по тваринах, я вибачаюся, це запобігти захворювання, профілактика, вакцинація, тільки вакцинація. Безкоштовно. Це важливо, що безкоштовно. Отож, я, напевно, можна зробити такий висновок, що краще робити щеплення тваринам, ніж потім проходити тривале лікування самим господарем цих тварин. Що ж, це була тема дня. Я дякую гостям, пану Андрію Полосі та Надії Годованій. Бережіть себе і тих, хто поруч з вами. На все добре.